6 березня 1661 року першим президентом Королівського товариства Британської академії наук обрано сера Роберта Морея. У 1853-му відбулася прем'єра опери Джузеппе Верді «Травіата». 1899-й німецький хімік Фелікс Гофман отримав патент на аспірин. У 1902 році брати Падрос та Хуліан Паласіоси заснували футбольний клуб «Мадрид». У 1920 році король Іспанії присвоїв клубу королівський титул, а назва змінилась на «Реал». 1913 рік. У газеті «Сан-Франциско» вперше в пресі згадане слово «джаз». 1939-го у Києві відкрито пам'ятник Тарасові Шевченку. 1991-го засновано Національний олімпійський комітет України. 6 березня 1992 року, в день народження італійського скульптора Мікеланджело, тисячі комп'ютерів по всьому світу стали жертвами нового масового вірусу Мікеланджело. Цей вірус активізується лише 6 березня і знищує інформацію на гнучких і жорстких дисках. Збитки, завдані всіма вірусами у 1992 році, оцінюються спеціалістами в 1 мільярд доларів. 2003-й Верховна Рада України ухвалила закон про державний гімн України. 6 березня народились у 1475-му Мікеланджело Буонаротті, італійський скульптор. У 1619-му Еркюль Севіньєн Сірано де Бержерак, французький сатирик і драматург. У 1907-му Ярослав Курдидик, український письменник і журналіст, член Львівської літературної групи «Дванадцятка», політичний і громадський діяч. У 1926-му народився Анджей Вайда, польський кінорежисер. У 1928-му Габріель Гарсія Маркес, колумбійський письменник, лауреат Нобелівської премії. У 1931-му народився Олександр Білаш, український композитор. У 1937-му Валентина Терешкова, перша в світі жінка-космонавт. У 1947-му Іван Вакарчук, український фізик, політик і громадський діяч. У 1972-му народився Шакіл О'Ніл, американський баскетболіст, один із кращих баскетболістів за всю історію NBA.